Алло, Лариса Ивановна, какой сыр посоветуете? Самый вкусный сыр Парма, золотая линия. Лариса Ивановна, секундочку. Будемо дегустувати молочно-сирні смаколики. Самый вкусный пекарина, золотая линия. Кушай жиртом, а душа радуется. Что ты вылупился? І ви знаєте, ніж їсти американський чизкейк, то я краще таких сирків би скуштував. Парма класіка, італіянська рецептура твердого сира. І за 15 хвилин зйомок потекли, на відміну від цієї решти. Говорить про те, що сиру тут саме кисломолочного найменше. Пекарина вкусніє, пряний, нежний. Що ти хочеш? А ти що хочеш? Що ти хочеш? Скажи перший. Сир! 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 Сир кисломолочний 100% має забродивший присмак з дріжджами. Крапка. Добрий день, сирні мої вітання, ви на каналі «Сир назавжди», ведучий Максим Залізняк. Сьогодні ми будемо дегустувати молочно-сирні смаколики. Сирні в основному українського виробництва, а от такі от псевдомолочні з шоколадом, тістом і всім іншим, ну, в основному європейського. Нагадую, що наш канал не співпрацює з жодним виробником, ні молочної, ні будь-якої іншої продукції. Ми не заробили на співпраці такі жодної копійки, тому маємо моральне і будь-яке інше право висловлювати власну точку зору. Якщо вона співпадає з вашою, це зовсім не означає, що ми, скажімо так, невідверті, неправдиві або несправедливі. Ні, з нашої точки зору все саме справедливо, саме відверто і саме так, як є. Я відібрав раз, два, три, чотири, п'ять виробників. Як завжди, після того, як продегустую, вам все розповім, дівчатка прийдуть з бухгалтерії і з відділу маркетингу, поїдять і виставлять свій суб'єктивний рейтинг. До речі, відкрита дегустація буде. Ну, тому що настільки різної форми продукти, що дуже важко робити закрито. Почнемо з злагоди. Це мій, знаєте, формується такий фаворит. Можливо, продукція ніколи не асоціювала з ідеально молочною, але, ви знаєте, у них є такий певний американський драйв. Тобто вони поєднують, як я вже казав в попередніх випусках, досить просунутий ефективний маркетинг, вони поєднують з натуральністю базових продуктів, того самого молока. Я не сприймаю їх кефіру, я вважаю, там або нема кефірного грибка, або його надзвичайно мало. Це стосується і продукції в баночках для дітей, і в дорослій продукції, навіть в пластиковій пляшці кефіру. Але молоко причудове, а молоко – це основа. Як ви вже зрозуміли, щоб виробляти глазуровані сирки, не потрібно бути молочним виробником. Це такий, скажімо, окремий асортиментний ряд продуктів. Це смаколики, їх спокійно може насправді виробляти будь-яка кондитерська фабрика. Або фабрика морозива, як виявилось. З свого боку скажу по секрету, що і морозиво можна виробляти, не маючи там, не знаю, молока. В радянські роки, скажімо, маргарин молочний навіть для того, щоб виробити, були технологічні інструкції, які зобов'язували приймати певну кількість свіжого молока. Але насправді, маючи сухе молоко, за сучасних технологій ця необхідність вона просто відпала. Так, злагода. Ви знаєте, вони зараз просувають такі три коробочки з різними наповнювачами, смаками. Тобто такі трубочки сирні з, ну бачите, творожні, бачите, що східняки, що ж ти будеш робити. У глазурі з ароматом карамелі, з ароматом ванілі, от, і в різних, в принципі, глазурях, там шоколадною і не дуже. Там у них там пан жираф в магазинах стоїть, два вида, і один вид от такі от творожні батончики. Отак вони виглядають зсередини. Я, чесно кажучи, більше люблю завжди білі смаки, ванільні. От, але що ж, скористаємося і смаком шоколадним. Ну а так виглядає батончик ванільний в карамельній глазурі. Ну що ми бачимо? Ми бачимо сиркову масу, забігаючи наперед. Щоб ви розуміли, саме сиру кисломолочного є біля третини. Шикарний смак саме цього продукту в сенсі цукерки. Тобто практично ми з вами маємо справу з такими трошки-трошки-трошки молочними цукерками. І ви знаєте, ніж їсти американський чизкейк, то я краще таких сирків би скуштував. Попса попсою, ну дуже смачно. І солодкі, аж зуби зводить від цукру. Бачите, в формі таких самих батончиків злагода зробила
І такі парочка подвійна, дві штучки написано, з ароматизатором, я думаю, можливо, з смаком полуниці. Сирки глазуровані чорною глазур'ю з цукром та наповнювачем. Ну, я думаю, якщо Злагода запустить морозиво, теж ніхто не здивується і будуть купувати. Ну, такий American Trend. Ще два продукти від Злагоди. Це вже класичні такі глазуровані сирки, бачите, з начинкою. Написано два в одному. Тобто один сирочок перси, другий малина. А тут один чорна смородина, другий вишня. Ну що очікуємо? Очікуємо знову багато цукру, багато смаку, ну і трошки сиру кисломолочного. Як я вже казав, приблизно третина. Ми не знаємо, як він себе вів в логістиці до того, як ми його купили. Чи заморожували його, чи ні. Тому практично ви завжди ризикуєте. Я би вам рекомендував споживати такі сирки в день купівлі. Ну що можу сказати, як цукерка, дуже смачно, рекомендую. Та коли ви купуєте його дитині, цукерки вже в той день не купуйте, досить солодкого. Глазур ця повідпадала. Це таке, в принципі, характерне явище часто для сирків. Що важливого треба розуміти? Ці продукти замороженими зберігаються, ну якщо не роками, то там по півроку легко, до мінус 20. А от увага, і це важливо для більшості такого плану продуктів, будучи розмороженими, виробник радить їх споживати за один день. І точно споживати на протязі доби, якщо ви його відкрили. Друзі, цікава новина. Поки ми дегустували багато зразків Злагоди, бо у них багато зразків дійсно, мушкетер потік. Я його поклав зараз в холодильник, щоб він замерз для нормальної дегустації. Що значить роблять з чужого сиру кисломолочного, та ще й кладуть його мало. Вони на етикетці не вказують, скільки сиру. Більшість виробників, от скажімо, Волошкове Поле, вони вказують, скільки у них сиру. Як правило, це щось біля 35-39%. Але ми з вами розумні, ми знаємо, що 39% сиру, питання, а якого сиру? З використанням хлориду кальцію чи без? Сичожного чи кислотного? І, чесно кажучи, а якої жирності? Скільки там було вологи? А, панове? Фактично, інформація про кількість сиру дуже приблизна, тому що сир буває різний, і розумного споживача, звичайно, ця інформація в оману не введе. Багато різних зразків сирків глазурованих Волошкове Поле в торгівлі, по крайній мірі в Києві у нас. Дивіться, оці білі, я тепер зрозумів, вони в білому шоколаді. Він, на відміну від мушкетера, витримав температуру. Вже виявляється некоректне дегустування. Перед тим, як будуть дегустувати мої колеги, я весь сир знову покладу в холодильник буквально на 15 хвилин. І тоді вони його продегустують. Ну, щоб було більш-менш чесно. Отак він виглядає зсередини. Сир, в якому сиру 33%. Всередині наповнювач з полуниці. Слухайте, дуже подобається мені. Смачна, сиркова, солодка цукерка. Сирок солодкий, глазурований білою глазур'ю, Волошкове Поле з абрикосом. З абрикосовою начинкою. Слухайте, ну, зараз, якщо і другий мені сподобається. Офігенні цукерки, ви знаєте, дивіться там по ціні. Але як альтернатива звичайним оцим сумішам, то що цукерками називається, жиру гідрогенізованого і цукру, то краще їжте продукт, де 33% творогу. Ну, сиру кисломолочного. До 39. Волошкове Поле, Юрія Черкаси, смак ожини, глазур коричнева. Нарешті, а то все біла та біла. Отак він виглядає. Да, до глазурі, як і до всіх решти, претензії. Оце заморозки, розморозки, вони впливають. Значить, ще два зразки Волошкового Поля я навіть куштувати не буду, залишу дівчатам. Прекрасний продукт. Жодного стороннього присмаку, багато цукру. Пам'ятайте, цукерки. Волошкове Поле робить дуже смачні молочні цукерки з сиру. Бімба. Торгова марка «Чудо». Вишневе, Київська область. Тут один мій близький друг на каналі прокоментував, що це ніякий не Вімбільдан, а це Пепсі. Друзі, друже, можливо і Пепсі, але отут білим по червоному написано Вімбільдан. А Вімбільдан – це російська компанія. Ок? Так що куштуємо «Чудо», продукт російської компанії, акціями якої володіє транснаціональна Пепсі. В Україні, не в Росії. Я не знаю, що в них буває в інших продуктах. Цей ванільний сир кисломолочний 100% має забродивший присмак з дріжджами. Крапка. Фані. Завод «Павлоград»,
Дніпропетровська область, але куплений вже французами, президентом. Цікавий варіант сирку глазурованого, він на печиві. Знаєте, він від того такий пузатий виглядає, ну, форму краще тримає. Ну, і розуміємо, що транснаціональні французи щось погане дати не можуть, так? Дивіться, як він чудово виглядає. Слухайте, мені як ідея дуже подобається. Знаєте, прекрасний смак. Цікавий, такий, як варіант чизкейка, причому прекрасно. Я б на них і писав на цьому сирки павлоградський чизкейк. А чому ні? Підложка з печива, сир кисломолочний такий собі, пудінг. І в шоколаді. Прекрасний ванільно-шоколадний чизкейк. Молодці, побачимо, що дівчата мої скажуть. Мушкетер. Сирок глазурований. Один ванільний у нас, а другий з вафельною крихтою. Уже той факт, що ці сирки не витримали температури під кондиціонером і за 15 хвилин зйомок потекли, на відміну від цієї решти, говорить про те, що сиру тут саме кисломолочного найменше. До речі, вони кількість цього не вказують. Я, по крайній мірі, не знайшов. Ребята, брожений. Самий брожений зразок сиру із всіх, що я куштував тут. І ще раз, оці продукти, мушкетери, обидва, причому куплені в різні закупки в різних магазинах. Я вам споживати не рекомендую, бо це досить небезпечно. Дівчатам я буду казати, щоб саме його вони, вибачте, сплювували. На мій особистий смак, мушкетер однозначний аутсайдер. Можливо, проблема не в заводі, а в логістиці, але це їх проблема. Я весь час про це нагадую виробникам. Якщо споживач купує ваш продукт і він неналежної якості, це проблема не магазину, не машини без охолодження, це проблема ваша, виробника. Ну, а тепер я запрошую дівчат з бухгалтерії, з маркетингу, вони продегустують. От, я це зніму трішки на камеру і, власне, далі табличку рейтингу ви побачите. У нас все дуже демократично, роздаю 5 аркушів паперу 5 дегустаторам народним. Прошу їх розставити всіх виробників по місцям з 1 по 5, незважаючи на те, що мається різна кількість зразків, різні наповнювачі, таке інше. Тобто це не підстави для узагальнень, але це підстави для роздумів. Що ж, дегустація у розпалі, а симпатикам каналу нагадую, щоб не забували підписуватися і ставити вподобайки. Краще пізніше, ніж ніколи, як казав той єврей, що поклав голову на рельсі і сумом дивився у слід поїзду, що зникав у долині. Бачите, навіть одна не дуже волохата дівчинка підтягнулась. Це такий жарт. Це наш комерційний директор Вячеслав. Він погодився прийняти участь за умови, що я нагадаю, спонсора трансляції. Це торгова марка «Золота лінія» елітних крафтових продуктів. Перед вами зведена таблиця з складом тих продуктів, глазурованих сирків, які ми з вами дегустували. Тут дуже багато корисної інформації. Я пропоную вам зупинити відео і самостійно проштудувати ці дані. Я не стомлюсь повторювати, читайте, будь ласка, етикетку. Ви зможете відкрити такі моменти, які дозволять вам бути самим підкованим в компанії друзів і знайомих. І справа в тому, що це дозволить вам убезпечити своє здоров'я. Та сама торгова марка має значення виключно в поєднанні з підприємством-виробником, його дислокацією, персоналом, таке інше. А, скажімо, назва продукту виключно у поєднанні з його складом, технологією виробництва. Це дуже важливі моменти і обов'язково звертайте на них увагу. А зараз я хочу зупинитися для вас на наступних моментах по цій таблиці. Перша задача будь-якого виробника, будь-якого технолога – це максимально здешевити продукт, причому бажано безпечно. Це робиться за рахунок додавання води. Да, простої води. Тому зверніть увагу, найбільше вологи представників Дніпра в сирках глазурованих «Злагода» і «Мушкетер». Приблизно 37-38%. Найбільш цінний і дорогий компонент будь-якого молока, сиру, будь-якого молочного продукту – це білок. Зверніть увагу, найбільше білку в рецептурі торгової марки «Чудо» місто Вишневе. На другому місці – Волошкове поле. Тобто можна з цим їх привітати. І якби, я думаю, у «Чудо» не було цього дефекту несвіжості, то це досить дорога рецептура і свіжими сирки мають смакувати класно. Найбільше жиру у торгової марки «Мушкетер» 28,5%, на другому місці «Волошкове поле» 25,9%. Ну тут все нормально, в тому сенсі, що вони просто дають багато і білку, і жиру, в них чи не найменше води, бачите, всього 30%. Фані важко аналізувати з Павлограда, тому що у них входить до складу підсумкового все-таки печиво, а воно вносить свої корективи і турбулентність в аналіз. І нарешті зверніть увагу на абсолютно різні рецептури торгової марки «Злагода» на сирок глазурований і творожний батончик. Рецептура творожного батончика набагато дорожча.
там не тільки в півтора рази більше жиру, там все ж таки на 13% більше білку і трошки менше вуглеводів. Вологи, якщо ви подивитесь, взагалі майже на 30% менше. Це, звичайно, більш елітний продукт. А от і підсумкова таблиця нашого рейтингу дегустації. Я дуже прошу її не узагальнювати. Можливо, ці самі зразки, ці самі торгові марки, куплені в інших магазинах, в інших містах, дали би абсолютно інші результати. Але проведено кілька, 3, 4, 5 підряд таких дегустацій можуть дати релевантні результати і оцінку для споживача. Маємо абсолютного лідера трого марку Злагода. Повірте, це за рахунок оцих батончиків творожних, то що вони пишуть, а не за рахунок глазурованих сирків, які в принципі в них посередні. Абсолютний аутсайдер Мушкетер. Два зразки, куплені в різний час в різних магазинах, дали один самий результат. В принципі, незадовільний, це нікуди не годиться. Решта всерединці, мені трошки дивно низьке місце Волошкового поля. Ну, я не впливав на своїх дегустаторів. Вони так само самостійно, бачите, витягли чудо аж на третє місце. Можливо, не відчули цього легкого запаху бродіння, аромату. І я, в принципі, морально готовий до того, що на якихось із дегустаціях чудо взагалі буде перемагати. Тому що класна рецептура, думаю, коли він свіжий, це чудовий глазурований сирок. Ну і на завершення хочу на увесь голос офіційно заявити. Я, Максим Залізняк, не сприймаю всі ці цукерки і тістечка, що стоять на молочних вітринах, як молочні продукти. Це не молочні продукти. Щоб ви розуміли, там молока набагато менше, ніж, скажімо, в тих же плавлених сирах. Якщо в плавних сирах там 30-40% сиру, іноді більше, і ще там масло і все решта, то тут немає всього цього. Дякувати нашим виробникам, що поклали третину сиру кисломолочного, а все решта, зрозумійте, це різні жири досить некорисні, і цукор. Часто мука, ліцетін, всі ці розпушувачі, загущувачі, таке інше. Воно вам не треба. Хіба що як альтернатива саме споживанню цукерок. Тоді нормально можете. На цьому буду закінчувати передачу повних смачними сирами холодильників. Підписуйтесь, якщо подобається. Будьте здорові, щасливі. З вами був Максим Залізняк. До нових зустрічей. Па-па.